23 листопада відбулось чергове засідання вченої ради Одеського національного медичного університету. На захід були запрошені члени ради, завідувачі кафедр, керівники структурних підрозділів, а також представники науково-викладацького складу. Більша частина колективу була присутня офлайн, інші працювали в онлайн-режимі. Також до засідання в якості почесного гостя приєднався ректор університету медицини та фармації імені Григоре Т. Попа, місто Яси, Румунія, професор Віорело Скріпкаріо. Це давній друг Одеського національного медичного університету, видатний науковець та провідний фахівець у сфері загальної хірургії, трансплантації печінки, діагностиці та лікуванні колоректального раку і лапароскопічній хірургії. Відомий в тому числі своєю активністю діяльністю у напрямку покращення зв'язків з медичними школами інших країн. Враховуючи видатні заслуги та досягнення Віорело Скріпкаріо, керівництвом Одеського національного медичного університету була винесена спеціальна пропозиція. За сукупністю наукових заслуг, досвіду та авторитету у світовій науковій та освітній спільноті, професор Віорел Скрімкаріо заслуговує присвоєння йому звання почесного доктора Одеського національного медичного університету, ректор академік Валерій Захаржа. Така пропозиція була підтримана одноголосно. Але це не всі приємні новини. Так, перед вченою радою колективом бібліотеки ОНМЕДУ було висунуто клопотання про відзначення соціально значущих досягнень співробітниці бібліотеки, завідувачки відділу культурно-просвітницької роботи Ірини Грабарчук, яка виявила високий професіоналізм в організації та проведенні великого обсягу роботи в сфері національно-патріотичного виховання студентів. Молоді. Крім того, вона є активним учасником волонтерського руху. І така ініціативність не могла пройти непоміченою керівництвом університету. Прошу вас підтримати ідеї співробітникової бібліотеки та прийняти рішення вченою радою про відзначення соціально значущих досягнень завідувачки відділом культурно-просвітницької роботи бібліотеки Ірини Грабарчук з нашою великою вдячністю. Проректор з науково-педагогічної роботи Едуард Бурячківський представив у своїй доповіді аналіз результатів ліцензійних іспитів «Крок» у 2022-2023 навчальному році та розповів про пріоритетні заходи з підготовки здобувачів до складання ліцензійного іспиту у поточному навчальному році. Він зазначив, що у 2023-му складання інтегрованих тестових іспитів відбувалось з певними особливостями. Одна з них полягала в тому, що центр тестування при Міністерстві охорони здоров'я України вперше організував складання інтегрованих тестових іспитів «Крок-1», «Крок-2» та з англійської мови професійного спрямування за кордоном. Це ми все врахували, отримали результати і хочу вас з ними познайомити. По-перше, щодо нашого контингенту студентів. У 2023 році «Крок-2» складали 1212 здобувачів освіти в нашому університеті. Переважна більшість з них була іноземцями. Це 676 іноземних здобувачів. За спеціальністю медицина, відповідно, вітчизняні іноземні 477 і 599. За спеціальністю стоматології, відповідно, 44-54. І за спеціальністю фармація, промислова фармація, відповідно, 15-23. Що стосується здобувачів, контингенту здобувачів, які складали крок 1. Тут складало їх 701 здобувач, серед них переважно більшість складали вітчизняні здобувачі, 420 їх було. Відповідно, за спеціальностями вітчизняні і іноземні, 227-84 медицина відповідно, 60-116 стоматологія відповідно, фармація промислова, фармація 44-77 відповідно. І заочна форма навчання фармація, промислова фармація 89,4 іноземця відповідно. У складанні тестового іспиту англійською мовою професійного спрямування всього прийняли участь 527 здобувачів. Переважна більшість з них – вітчизняні – 326. Це все досить непогані показники, але завжди хочеться, аби було ще краще. Щоб забезпечити якість підготовки студентів, була запропонована спеціальна програма науково-педагогічного підвищення кваліфікації. Підтримати
запровадження програми науково-педагогічного підвищення кваліфікації на базі нашого університету «Освітні інновації в закладах вищої медичної освіти для науково-педагогічних працівників». Одразу ж хочу сказати, що от проєкт цієї програми в мене в руках. Ця програма була розглянута і схвалена на засіданні Центральної координаційно-медичної комісії. Ця програма, вона розрахована на проведення з 27 листопада 2023 до 28 січня 2024 року. І одразу ж, скажімо так, на виконання рішень щодо покращення підготовки наших здобувачів освіти до складання КРОК. Також з доповіддю щодо аналізу ефективності роботи студентських наукових гуртків, кафедр ОНМЕДУ та організації чергової наукової конференції студентів університету виступила науковий керівник СНТ, завідувачка кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання Ольга Юшковська. Я прозвітувала про те, як ми почали нашу роботу. Я розповіла членам вченої ради також про те, що дійсно наша конференція, і в цьому році вона відбудеться. Вона відбудеться 25-26 квітня 2024 року. І ще у нас є традиція присвячати цю конференцію пам'яті видатного вченого, професора, лікаря, який працював в нашому університеті. В цьому році обрана була ім'я дуже талановитої людини, з якою пов'язана розвиток неврології в Одеському національному медичному університеті, сторіччя з дня народження Юрія Львовича Курака. З цією ініціативою до нас звернулась саме кафедра нейрохірургії. Тобто цей захід буде присвячений пам'яті цього видатного вченого. Крім того, на порядку денному стояло питання щодо створення групи супроводження грантових програм грантрайтингу в Одеському національному медичному університеті. Відповідне положення було затверджено в ході засідання вченої ради. Продовжується як і науково-педагогічна робота, тобто затверджена ціла низка положень, ціла низка навчально-методичних посібників, які створені нашими співробітниками. Так само створено, була представлена нову групу, яка буде займати, експертну групу, яка займається грант-райтингом, тобто складанням грантів, тобто їх завдання – це допомагати співробітникам університету акумулювати ту енергію, яка в них є, ті знання, які є, в якісь форми, які можуть бути конкурентно здатними у пошуку грантів. І дійсно була представлена контактна особа, керівник цієї групи. Будемо сподіватися, що це допоможе у просуванні нашої наукової продукції. Додамо, що в ході засідання відбулось вручення атестатів доцентів та професорів, а також проголосовано за кандидатів на отримання нових почесних звань. Крім того, було затверджено склад спеціалізованих вчених рад для захисту дисертаційних робіт.